Малює котиків і допомагає ЗСУ. Художниця з Дніпра продає свої картини і купує одяг для військових. Свій талант згенерувала на благодійність. Каже, допомога хоч і невелика, але радіє, що таким чином робить добру справу і долучає до неї людей. Про творчість на шляху до перемоги дивіться далі. Руді білосніжні та чорненькі. Дніпрянка Юлія олією малює котиків на полотні. Кожну рису старанно вимальовує. З-під її пензлика вже вийшло більше десятка міні-картин з чотирилапами. Каже, час летить за улюбленою справою непомітно. Малюю доволі-таки швидко і чим надихаюсь, по-перше, це самими котами. Я взагалі вважаю, що якщо творець вирішив на землі щось совершенно створити, то це коти. Тому що досить, ну, а по-друге, дуже гарно, мені подобається, чому саме коти, тому що у них дуже виразні і красиві очі. Почала малювати котиків, каже Юлія, тому що впевнена, їх любить чи не кожен. А на ідею волонтерити творчістю надихнула мисткиня і наставниця із студії живопису, яка свої роботи виставляла на доброчинний аукціон. Я поділилася цією новиною з Юлією, запропонувала їй по прийняти участь в слідуючий раз. І так вийшло, що вона сама вже проявила ініціативу і виставила свої роботи гарні на такий міні-аукціон не великими коштами, але ж всі участь приймають. Ми, якщо в тилу, ми готові все зробити для того, щоб була перемога. Юлія вирішила не чекати чергового аукціону і не витрачати часу. Виставила фото своїх робіт у соцмережі та за декілька тижнів встигла продати половину намальованих картин. Для дівчини волонтерство не нова справа. З перших днів війни вона допомагала військовим, які потрапили у лікарню. Приносила їжу та одяг, купувала все власним коштом. Десь хтось там поступає у Дніпро з Дніпра, тому люди, родичі можуть прийти та принести речі, а хтось з інших міст, тому тут у них родичів немає, на жаль. У нас є волонтерський центр, де ми допомагаємо цим бійцям і, відповідно, надаємо їм перші речі, які потрібні. Тому ці штани я купляю саме туди. Зараз вирішила збирати гроші своїми котиками. Радію, що її маленькі картини користуються популярністю. Виставила на продаж 6 картин, з них продала вже 5. І, відповідно, я вже замовила 11 штанів. Першу партію одягу для чоловіків, яку закупила Юлія, вже отримала та роздала у лікарні. Каже, волонтерство не покине. Поки будуть сили та натхнення, малюватиме і допомагатиме. Наступне, напевно, буде або шапки, тому що холодно, або все ж таки ще одну партію штанів, в залежності від того, що потрібніше буде на волонтерському центрі. Вікторія Вахрушина, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».